Ну що ж, сьогодні я вас зібрав, щоб розповісти про глушники знову. Але глушники не прості. Вони полегшені, модульні, і в цій серії є газорозвантажені, а також глушники типу 2 в одному. Тобто, коли глушник накручується на дульний пристрій, полум'ягасник або ДГК. Зараз я коротенько покажу, що в мене є, де встановлено, а потім перейдемо до конструкції самих глушників. Отже, ось такий глушник модульний для калібра 2.2.3 з різьбою 1.2 на 28 накручується прямо на різьбу ствола. В нього 6 камер. Давайте я зніму заодно, щоб воно не заважало, і будемо дивитися, щоб детальніше оглянути самі глушники. Встановлюється без всяких дульних шайб, проставок, крашвошерів і так далі. Тому що це дуже важливо для центровки самого пристрою на стволі. Так. І будемо дивитись ось такий ще варіант. Мій карабін, з якого я стріляв в тирі. Правда, там інший був ДГК, типу Дракон. А цей виробляє ця ж компанія, 4-камерний ДГК, на який накручується, ну, наприклад, ось такий глушник. Прямо поверх ДГК, і це глушник газорозвантажений. Я з нього теж стріляв, чи з цим ДГК, чи з полум'ягасником. Доволі комфортно стріляти. І ще одна модель, як бачите, ось так виглядає зараз мій АКМ. Я тільки ствол не зміг зняти в домашніх умовах. Це все познімав, і тут встановлено теж глушник з лівою різьбою, до речі, теж система 2 в одному, і полум'ягасник накручується так само, як сам глушник в лівий бік, а от камери вже крутяться як стандартно. Ну, тому що навіщо міняти технологію, якщо можна зробити це швидше і простіше. Ось така купа тут глушників, і почну, мабуть, ну, я вже почав, але все-таки почну з історичної невеликої довідки. Ось мій довгий карабін. Це на нього я переставив глушник, який раніше стояв на цьому в мене карабіні. Але я не пам'ятаю. Ні, вже був у мене апарат Амармс. Цей глушник, як можна побачити, він коротший за, наприклад, ось такий нерозбірний глушник. Але по діаметру вони однакові. Саме головне, ви спитаєте, а що ж ти розказуєш, про яку все-таки фірму? А компанія називається AF Tactical, Angry Fish Tactical. Така в них глибокоокеанна риба, вибрана за логотип. Коли я почав знайомство ось з цього глушника від компанії AF Tactical, я був просто здивований, як з короткого ствола 11,5 дюймів з глушником група збирається більше, ніж без нього. Ну, звичайно, можна трохи списати на мою криворукість, але все-таки група збирала, що на 30 метрів я намагався зразу пристріляти трошки приціл, потім на 70 і так далі. Тому там трохи різниця все-таки є. Також різниця в тому, що компанія не стоїть на місці, і це можна спостерігати саме по ось цим приладам дульним, пристроям, не приладам, а пристроям. Якщо звернути увагу, тут полум'ягасник трьохпелюстковий і має таку специфічну форму, але він так не звенить, як ось цей звенить. Полюстки раніше були трошки тонші, зараз вони йдуть на такий так званий конус. Я тоді ще задавався сам питанням, чи не буде проблем з тим, що полум'ягасник має все-таки ось тут доволі тонкі полюстки, ще й таку якби проточку зроблена, чи не буде він відстрілювати ці полюстки. Поки що я небагато на ньому стріляв, але все-таки стріляю вже, здається, ось в цьому варіанті 18 дюймів. Поки що все нормально, єдиний все-таки різниця, що ось цей глушник, який накручується на нову різьбу, на стару різьбу вже не стане. І, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи випускає зараз компанія AF Tactical під цю стару різьбу глушники, тому що якщо щось станеться, то що мені робити з цим глушником? Але я все-таки сподіваюся, що все буде нормально, тому що, наскільки я познайомився з представниками, з хлопцями з AF Tactical, мені сказали, що ну, небагато, а деякі речі вони роблять на замовлення. Тобто, я думаю, якщо що, вони подібний дульний пристрій зможуть зробити і під стару різьбу, і під нову, або в новому вигляді. На сайті я бачив полум'ягасники доволі цікавої форми. Вони всі, до речі, мають свої номера. От, наприклад, цей називається F24 під 222 калібр. На 7,62 АКМ там своя назва. Доволі прикільний такий кільний, це спеціальне слово. Обозначає дуже крутий, дуже класний, просто це в маленьке слово вкладається. Полум'ягасник з такими пологими
портами, але в продажі, в наявності я такого не бачив. Сподіваюся, що можливо вони зроблять. Мені дуже б хотілося мати такий полум'ягасник. Це такий ліричний відступ. До речі, чому перейшли на нову конструкцію? Тому що для здешевлення своїх виробів F-Tactical доводиться використовувати вітчизняні якісь матеріали. І вони не те, щоб трохи, а вони так, мабуть, суттєво не відповідають стандартам зарубіжної технології виготовлення цих сталей, металів. Для здешевлення, щоб більш бюджетна ціна була на ці всі вироби, виробник все-таки використовує вітчизняні матеріали, тому доводиться трошки змінювати технології, щоб вони були більш витривалі. Зробили із таких тонких пелюстків, щоб їх не відірвало. Більше такі на конус, які йдуть. З ДГК там все зрозуміло. Ще один момент хотів показати по довжині самих глушників. Цей коротший, цей, звичайно, довший. Це нерозбірні конструкції. Я купував цей глушник в 22-му році. І тоді була така риторика: русський воєнний корабль йди туди, але я не люблю, коли на моїй зброї є пісюни, тому я це все якби трошки сточив і підфарбував теплостійкою фарбою. Ну, побачимо, як воно буде. Я після того, здається, більше особливо і не стріляв. Можна звернути увагу, що на майже всіх глушниках є такий радіатор в задній частині. Найбільш гаряче місце, там, де знаходиться дульник. Радіатор для того, щоб розповсюджувати, відводити тепло для швидшого вистигання. Також вони є і на модульних глушниках. По калашовському глушнику вліво ж він викручується. Я все-таки його зніму, щоб показати вам різницю по самим внутрішнім осям. Вони одночасно і внутрішні, і зовнішні, тому що це зроблено одним блоком. Хтось скаже, нагадує датський, так, Нільсен. У Нільсена там трошки інша технологія, і Нільсен десь приблизно в 1,5-2 рази дорожчий за вітчизняного виробника. Я все-таки відкручу, щоб ми могли бачити саму будову внутрішнього цього глушника. Тобто передня частина, в яку вкручується ДГК або полум'ягасник, це розширювальна камера, і тут починаються вже самі камери, блоки з конусами. По коаксіально-вихровій технології працює розподіл і гальмування газів всередині глушника. Також можна звернути увагу, що є гумка ущільнююча і мідна високотемпературна змазка, яка дозволяє навіть після великого настрілу спокійно розкручуються глушники. Я це вже показував на попередньому відео. До речі, з тим же виробником було відео, але там були пістолетні глушники. І щось, до речі, ви погано його дивитесь. Я розумію прекрасно, що пістолети недоступні, тому не треба й дивитися. Але все-таки, якщо вам цікаво, як воно більш-менш працює, тут посилання буде в куточку. Глушник, здається, він там навіть С-34 називається, тобто діаметр 34 мм зовнішній, і глушник можна варіювати там по довжині. Працював я з ним, стріляв з пістолета Glock 45. Прикольна штука. До речі, ось це відео, яке я зараз роблю, воно таке знайомче на столі. Ви розумієте, я хоч і буду вставляти кадри із тиру, які ми трошки зробили. З виробництва, мабуть, не буду, там деякі секретні моменти є, і виробництво буде розвиватись, можливо, пізніше там більш детальний такий факторі тур спробую вам зробити, тому що я був недавно, трошки познімав, але є деякі моменти виробничі, тому я поки що показувати не буду. По цим глушникам я планую теж, по можливо, по кожній моделі якісь порівняння між собою зробити, тому що недавно в соцмережах виробника я побачив, що вони поліпшують технологію, почали випускати більш нову генерацію з цих перегородок. Як вони пишуть, більш товстіший матеріал почали робити, більш довші камери. Це все впливає на правильну і довгу роботу самих глушників. Тому, якщо вам це цікаво, що треба зробити? Правильно, підписатись на канал, поділитись посиланнями на відео. Ну, а я, в свою чергу, спробую поставити посилання на сайт компанії в описі під відео. Там багато чого можна побачити. Ну, я сподіваюся, що новинки, все-таки ці нові модулі, можна буде зробити тести окремі, щоб подивитись, як працювали вони раніше і як, наприклад, будуть працювати нові модулі вже нової конструкції. Тож, все залежить від вас. Треба підписатись лише, і ви будете в курсі всіх подій, які відбуваються на каналі, ну і стосовно таких нових виробів. Звичайно, тут калібр прохідний 7,62, десь в районі 8 мм, на виході, можливо, навіть трошки більше. І камери, ну я вже сказав, що вони з себе
представляють, зверніть увагу на покриття самого глушника. Отут, до речі, бачите, я казав, що закручується в правий бік, а сам глушник і дульний пристрій, полум'ягасник, ліву різьбу має. Колір, зверніть увагу, фактично однаковий, і вони не фарбуються. На виробництві, до речі, я бачив, це все технологія холодного анодування чи твердого надування першого ступеня. Тобто оця поверхня, вона якби схоплюється. Вони йдуть і білі абсолютно. Алюмініо-магнієвий сплав з цільних заготовок, це все виточується. Ви уявляєте, от, щоб зробити 44 мм цю трубу, скільки треба зсередини прибрати матеріалу. Там в стружку просто мегатонни йдуть цього матеріалу. Ну, я сподіваюся, що він здається потім на переробку кудись, і воно знову в справу йде. І анодований він, до речі, із середини виходить. Тобто він не просто фарбується зовні, а повністю занурюється в цей розчин спеціальний. Всі ці вироби, всі перегородки, і вони з обох боків, і ззовні, і зсередини, мають десь 60 мікрон проникнувачу здатність матеріалу і закарбовується, стає дуже твердим покриття, його навіть пошкрябати важко. Поклацав і фактично нічого немає. Ну, воно будь-що має зношуваність, але от в такому варіанті фарба злізе дуже швидко. Є в мене тут щось фарбовано? Ні, немає, на щастя. Нічого фарбовано, але все-таки. А, ми побачимо на тому глушнику, що я раніше показував. Тобто, така от технологія. Це звичайний глушник, на відміну від нерозбірного, розбірний. І, до речі, оці всі камери, в залежності, от, наприклад, перша камера, вона страждає більше всього, коли із дульного пристрою сюди потрапляють на передню камеру частки пороху не згорівши, або догорають прямо на поверхні цього конуса, то він поступово виграє. Я десь покажу, тут на якомусь глушнику буде видно. Але в чому плюс, що оці камери між собою можна поміняти місцями, тобто останню поставити наперед, на середину десь, і гратися цими камерами, доки вони не попрогорають. Але те, що вони прогорять, фактично такого навіть ще не зустрічалося. Виробник розказував, були великі тести, де настрілювали більше 10 тисяч, і навіть не чистили ці глушники, вони хоч і розбірні, їх не чистили. Назбирилось стільки цього нагару, що глушник ставав на 100 грам важчим. До речі, давайте я спробую зважити, скільки вони важать. Його коли бере, ну, його коли бачиш, здається, що він великий і буде важким. Але виходить так, що це грейни стоять у мене, секунду. Я поставлю грами, бо в грейнах багато. 495 грам з самим полум'ягасником, до речі. Це для калаша. Давайте поміряємо ось глушник, наприклад, нерозбірний. Тут всередині камери набираються, і в нього виходить товщина корпуса трохи більша, тому що камери всередині стоять окремо. Але яка його вага? 443 грами. Трохи легше, але тут немає зараз дульника. Як бачите, і та модель – це піддульник. Наступна модель, яка просто накручується на ствол, це 223 калібр. І важить він 393, менше 400 грам. Наступна модель теж ставиться на ДГК-448, але це модель, зверніть увагу, газорозвантажений глушник. Модель зветься S44A F24M24. F24 – це каже про те, що полум'ягасники серії F20 і пішло, і тому ось тут спеціалізована різьба, але також різьба вказана, що це M24. А M24, якщо тут крок півтора, то є підозра, що цей глушник можна буде напряму, наприклад, накрутити на 74-й калаш або на Ксюху, наприклад. І буде, я думаю, доволі прикільно. Це треба буде, до речі, перевірити. Ну і ще одна річ, зразу покажу, це називається S44L, модуль подовження стандартного глушника. Тобто, що це таке? Якщо звернути увагу, всередину тут таке відчуття, наче встановлений інтегрований полум'ягасник всередині, але воно більше схоже на ДГК. Задня камера відкручується, і ми можемо побачити, що це модуль так званої напівінтеграції на ствол, тобто ось на таку довжину, ось тут різьба ствольна повинна бути, на майже 10 см, ну не майже, тут 10 чи навіть 10,5 см, забігає на ствол цей модуль, і до нього можна встановлювати буде ось ці камери. Наприклад, ви купили собі глушник, наприклад, навіть газорозвантажений, зараз я покажу внутрянку, ви трошки прифігієте. Прикольне рішення, дуже просте. Всередині, як бачите, є спеціальні отвори для того, щоб коли в цій
перші розширювальні камери гази йдуть частково, починають працювати з камерами-сепараторами, частина газу також стравлюється сюди назад в камеру для того, щоб зменшити тиск в самому глушнику. Це важливо, до речі. І ось такі глушники із забіганням на ствол, так звана напівінтеграція, дуже прикольна штука. На жаль, у мене от 10,5 дюймів карабін, 11,5 і цей довгий 18 дюймів. На нього я не можу встановити навіть, щоб вам показати цей модуль, тому що 18 дюймів, там райфл газова система і довжина ствола від різьби менша, ніж тут дозволяє накрутити на різьбу. Ну, я сподіваюся, що найближчим часом з'явиться в мене ще один карабін, який для тестів буде і так далі, щоб вам всяке показувати, 16-дюймовий, і сподіваюся, що туди цей глушник стане, і я зможу вже тести провести по всім цим глушникам. До речі, давайте зважимо окремо полум'ягасник. Важить він 113 грамів. Окей, давайте гратись далі. Газорозвантажений глушник, він має конструкцію всередині. Як завжди падає, але нічого не збивається. Дивимося сюди і дивимося, наприклад, на глушник звичайний 223. Тобто різьба одна, різьба інша. Ось чим відрізняються. Це модуль так званий двохконтурний, можна його назвати. По довжині вони різні, тобто зовнішні контури однакові, а всередині конструкція інша. Ось отвір для проходження кулі і тут отвір. Але на газорозвантаженому ще додатковий контур, є отвори. Там фізичні процеси, я зараз не буду в це заглиблюватись. А тут камера зроблена довша, ця сходинка така спеціальна, яка краще гальмує гази і під зовнішнім контуром засмоктує гази якби в цей другий контур і там їх охолоджує і гальмує. На предмет охолодження це, як можна сказати, алюміній доволі швидко розігрівається, тому, до речі, виробник цього не приховує, просто не радять використовувати на режимах автоматичної стрільби. Тобто 2-3 магазини він витримає, але алюмінія особливо можливо не поведе, але просто може він зробити так. Ви там випустили 5 магазинів, а він у вас такий глушник потім буде. Це я, звичайно, зараз жартую, але просто рекомендація така, щоб вам воно слугувало довше, тому що це звичайний цивільний глушник для комфортної стрільби. Фулауто не бажано стріляти, а у високому темпі потім дати йому охолонути і знову можна стріляти. Тобто це глушники для більш комфортної стрільби в приміщенні, на полігоні, де близько, наприклад, в капонірі є стрільби. Можна стріляти без засобів слуху. Але було б цікаво, звичайно, зробити краш-тест. Єдине, що якби хтось накидав на 10 тисяч набоїв, то можна було і постріляти. Ну це 10 тисяч набоїв, до них треба і зразу і арку нову, тому що як мінімум ствол там доведеться замінити. Добре, підемо далі. Хтось, мабуть, вже звернув увагу, що ось на цій чашці видно сліди від стрільби от з такого полум'ягасника. Тобто полум'ягасник стоїть фактично ось так близько. І коли йде стрільба, то те, що я вам розказував на початку, просто випалює всі оці моменти в самому полум'ягаснику. Тому камери можна міняти місцями. Ну, передня камера тут трошки відрізняється, тому що тут вже стоїть зразу пробка, і ви її тільки спереду можете поставити. Але я думаю, що тут, скоріш за все, просто сильно запресовано, але можна викрутити або придбати окремо. Я вже не пам'ятаю, казав я чи не казав, що ці всі модулі можна докуповувати окремо і міняти. Як бачите, я взяв кілька різних калібрів, ось, до речі, де тут Калашовський. Ось він. Сюди можна поставити, наприклад, від 223. Так, можна. І тут головне не пролюбити ось цей момент. Зверніть увагу, що отвори тут все-таки різні. Це під 223, а це 762. Тому треба дивитися, що написано на основній деталі вашого глушника. Тобто, щось тут написано. Яка модель? Ну, моделі ці всі йдуть. Навіть Калашовський називається S44A F24, але вказано, що тут ліва різьба LH Mark II. І камери тут треба буде вказувати, що вам саме під 7,62 треба, або, наприклад, 223. Ось ці видно, що це 223, тобто менший діаметр, відповідно, і працювати воно повинно
таким чином. Ще один момент я хотів вам показати. На відео, думаю, ви вже бачили, що коли я працював ось з цим карабіном, там був ДГК типу «Дракон», гільзи летіли на 3 години чітко. Це для тих буквоїдів, які люблять. От сказали, що повинно летіти на 3, все. Мені все одно, головне, що зброя стріляє, хоч вона там на першу годину летить, хоч на 6, хоч на 12. Головне, щоб воно стріляло, влучало і все було нормально. Ну, звичайно, перегаз не дуже гарно, коли гази летять в лице. Це. І про це я, до речі, теж планував зробити окреме відео, тому що на коротких особливо стволах, короткі я маю на увазі, десь 10-11 дюймів. 12 вже так, але все-таки. 10-11 дюймів, коли працює газ-пістонна система, наприклад, як тут, або DI-система, як на моєму іншому карабіні, вони по-різному себе ведуть навіть з одним і тим же глушником. Це треба враховувати, і це я хотів окремо показати, тому що там просто фізичні процеси, коли відкривається затвор, гази йдуть через газову трубку, потрапляють в затвор, відкривається, там йде так зване скидання тиску. А от у газ-пістонної системи трошки по-іншому працює, тому що в нього немає скидання тиску. Тобто тут як вдарило воно в передню частину пістону, затворна група пішла назад, а глушник, особливо якщо він довший, багато газів, якщо ви не використовуєте на газ-пістонній системі газорозвантажений глушник, то може бути така ситуація, що частину газів вам засмокчить через сам канал ствола назад в коробку. І я в себе помічав, навіть без глушника приблизно також працює, навіть з невеликими пломігасниками типу оцих стаканів, тягне залишки порохових газів назад в ствольну коробку, магазин, набої, брудні, ствол швидше забруднюється. Тобто нюансів багато, і я вже починаю задумуватися, чи потрібна ця газ-пістонна система. Так, давайте ми сюди поставимо, ось, наприклад, частину цього переднього стакану і візьмемо просто модуль розвантажений і поставимо сюди. Я в такому вигляді вже стріляв, фактично там трошки різниця є, але не суттєва. Я був в наушниках, то що у мене камера. Звичайно, на короткому трохи звук буде, тому що 223, всі прекрасно знаєте, заглушити важко. Але дивіться, скільки фактично на таку ж довжину, як передні модулі, зменшується у нас санмодератор, він просто стає таким деяким полум'ягасником невеличким. І карабін стає доволі прикольного такого вигляду, який і не важкий. І що саме цікаво, коли я стріляв з довгою версією, то гільзи, здається, почали летіти на 2 години, а коли зняв от кілька модулей і почав стріляти, то гільзи знову почали летіти на 3 години. Тобто цими камерами ви можете погратись і вибрати собі і оптимальний рівень звуку, який буде видавати ваш глушник, добитись того, що вам не обов'язково навіть регульований газблок або пістонну систему для того, щоб у вас правильно летіли гільзи і всі казали, ой, як у тебе класно працює автоматика. Що тут ще можна сказати такого цікавого? Саме основне, мабуть, те, що ця модель називається S44, тобто зовнішній діаметр 44 мм, і навіть підсівку Strike Industries він у мене не заходить, тому що підсівкою діаметр 39,5. Але у виробника є, наприклад, глушники серії S39. Це я вже так трошки в анонс переходжу, який можна ховати підцівку, він красиво сюди заходить під низ. Єдиний мінус, що от саме в більш ранній версії грідлока від Strike Industries є обмежувач, який не дає, наприклад, ось цей модуль, я так розумію, він називається S39L, він повинен був би заходити аж сюди, фактично, трошки не доходячи до газблоку. До речі, тут газблок, пістолетна довжина газової системи, тут майже 11 сантиметрів ще ствола є. Тому сховати дуже хочеться туди під низ щось. Але є нюанс. У AF Tactical є рішення і на такі моменти. Тобто тут допоможе стандартна схема. На різьбу ствола ставиться полум'ягасник F24 для 30-х калібрів з дульною різьбою 5/8 на 24. Тобто під 308 калібр або 7.62 на 35, в даному випадку, як стоїть ствол 300 Blackout, ні багато, ні мало я хочу зробити саму тиху арку в 300 Blackout в Україні. Сподіваюсь, мені це вдасться завдяки кооперації з AF Tactical. Тут треба якось скрутити цей полум'ягасник і вам показати. Я можу, звичайно, погратися. Бачите, сам полум'ягасник, він скручується без всяких проставок. Він встановлений дуже щільно на попередній версії грідлока. Все це встановлено.
І, до речі, що я забув сказати у попередніх дублях, я це казав, а тут такий момент, що на самому полем'ягаснику спеціальний такий є конус центровочний. Ну, він і на великих версіях, і на менших є. Тобто, коли накручується глушник, тут відповідна зворотня частина, теж на конус. І просто завдяки цьому конусу, тому що все виконується на високоточних верстатах, підганяється один під одного, і таким чином створюється співвісність самого каналу ствола, на якому встановлено дульний пристрій, і глушника відповідно. Тобто, ніяких додаткових не треба робити маніпуляції. Все воно саме центрується таким от чином. І те, що я казав, модуль розширення всередині, по суті, не полум'ягасник, як тут, а такий ДГК. Тобто тут з боків є прорізі, які дозволяють скидати гази просто назад. А таким чином це все буде виглядати. Коротенький. Спереду теж набірні модуля. До речі, от я чого казав про соцмережі, що я побачив там IF Tactical, що вони почали робити і на 39-ту модель нові типи цих перегородок, сепараторів, модулів, вірніше, набірних. Конструкція там трохи інша. На жаль, у мене зараз з собою нема. Можна їх побачити в глушнику пістолетному. Там невеликого діаметра глушник, і там ці модулі, вони, якщо тут коаксіально-вихревий, то там називається полігонально-вихревий. Там спеціально, якщо дивитись зверху, така наче зубчата форма цих перегородок, і також вони, якщо дивитися збоку, такою сходинкою зроблені, тобто там якимсь хитрим способом гальмуються гази, якось розходяться, остужаються, перерозподіляються і так далі. Коротше, там ціла наука, але то прикольно. Я сподіваюся, що, ну, як мінімум обіцяли, що коли з'являться ці модулі, то мені їх хлопці за IF Tactical докинуть, і я зможу вже зробити певного чина глушник і випробувати уже і в 300-м блекауті цей карабін, що, я думаю, буде цікаво і вам, тому що річ доволі незвичайна. І є моменти. Зараз я спробую вам показати, як воно буде виглядати, наприклад, в зборі, тому що ця цівка, як я сказав, грідлок не підходить до того карабіна. А ось ця цівка, грідлок, яка з такими додатковими елементами, вона може бути встановлена сюди. Я чому і люблю всі ці модульні штуки, особливо Strike Industries, тому що вони просто красавчики в цьому плані. Бачите, як все швидко. Ну і тепер беремо цей модуль і таким чином він ховається під, так, накручусь. Все. Дивіться, який карабінчик. Ну, звичайно, що тут буде ще кілька модулів, то десь ось такої, планую не більше ось такої довжини зробити, щоб був глушник, він ховається. Бачите, аж газблок ось тут приблизно, а глушник доходить ось сюди. На жаль, хотілося б трошки більше, але це все-таки задня розподільча камера, то тут треба, щоб спереду щось було. Тому таким от чином. Все. Сподіваюсь, вам було цікаво, кому що не зрозуміло, тому що? Пишіть свої коментарі, пишіть свої пропозиції, побажання, що б ви хотіли побачити, як, що, як потестити. Тому ось так. Дякую за увагу. Традиційно підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, там я частіше всякі коротиші викладаю, тому, я думаю, буде вам цікаво, як невеличкі анонси. Ну, а хто хоче мене підтримати, всі посилання знизу в описі під відео. Все. Всього найкращого. Щасливо. Бувайте.